Ще кілька років тому на цьому місці була захаращена територія, напівзруйнований фасад і купи сміття. У 2016 році до очільника драмтеатру звернувся представник вірменської громади з бажанням взяти в оренду приміщення. З думкою, що орендар приведе до ладу територію, директор структури не приховує пропозиції зрадів. Оці приміщення, біля яких ми зараз проходимо, уже впродовж 15-20 років не використовувалися для потреб театру. Тут був склад будівельних матеріалів, котрі зберігали будівельна фірма у процесі робот реконструкції по фасаду. Після того роботи були закінчені, а залишки будівельних матеріалів вони так тут і зберігалися. Коли поступила пропозиція, ми навіть її і зраділи, бо нарешті з'явилася можливість трохи привести до ладу отой занедбаний шматочок нашого театру. За словами керівника, драмтеатр вже має позитивний досвід здачі в оренду приміщень. І цей, сподіваються, теж принесе користь як самому об'єкту, так і містянам. Щодо оплати, директор зазначає, вони не є розпорядником ані майна, ані коштів. Я порадив орендаторам звернутися у фонд майна Закарпатської обласної ради, тому що саме вони уповноважені заключати договір оренди. І наскільки я інформований, всі процедури були пройдені, був оголошений конкурс, була проведена експертна оцінка майна. І відповідно до тих документів було заключено договір оренди. Не маю наразі претензій до людей, котрі заключили договір оренди, повторюю, із фондом майна області. Але претензії можуть виникнути у інших юридичних осіб. Усі дані про дотримання процедури здачі в оренду, виконання умов договору і суми, яка врешті дійде до обласного бюджету, сьогодні у відданні управління спільною власністю Закарпатської облради. Утім, за словами начальника комунального відомства, матеріали щодо цього об'єкту вона отримала на початку цього місяця, тому наразі може лише констатувати факт, а не давати правову оцінку угоди. Приміщення, які здали в оренду в драмтеатрі, складаються ніби як з двох частин, які оцінили в різну вартість. Це близько 420 квадратних метрів тераси. Вона була оцінена в 284 тисячі гривень. Це виходить за один квадратний метр. Базова орендна ставка 6 гривень. 6 гривень. Да. Місячна орендна плата становить базова близько 3 тисяч гривень. Єдине, що вона щомісячно коригується на індекс інфляції. За 420 квадратних метрів, так. І вбудовані приміщення цокольного поверху, да, напівпідвального, 90 квадратів, які були оцінені дещо вищу суму, в 349, ну, майже в 350 тисяч гривень, і відповідно за один квадратний метр це виходить 32 гривні. Елементарна калькуляція і сума сплати відома. Область майже півстоліття отримуватиме близько 6 тисяч гривень щомісяця. Чи адекватна сума оренди для цього об'єкту, визначатимуть експерти. Це зазначають і в комунальному відомстві. Вони, власне, уже найближчим часом планують замовити рецензування експертної оцінки, на підставі якої була визначена орендна плата. Або взагалі замовити абсолютно нову експертну оцінку згідно встановленої процедури, і тоді вже зможу говорити про те, наскільки була обґрунтована чи не обґрунтована встановлена попередня орендна плата. Тобто є можливість змінити цю ціну? Так, безперечно. Але єдине, що це можливо або за домовленістю сторін, якщо буде згода орендаря, або в судовому порядку. Авєтік Гаспарян, який, власне, і заключав договір як приватний підприємець і отримав таке право на найближчі 49 років, на жаль, не захотів з нами спілкуватися. Ставити крапку у цій історії ще зарано. Наразі ми не можемо стверджувати, що саме буде в орендованих приміщеннях. Однак, зі слів директора драмтеатру, якого ознайомили з договором, там буде вірменський ресторан. Наша знімальна група і надалі буде стежити за розвитком подій.